Росія відчує наслідки, якщо зважиться на новий акт агресії проти України. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода заявив держсекретар Ентоні Блінкен. Він запевнив, що питання безпеки України перебуває в фокусі уваги США. Саме тому вони співпрацюють з головними партнерами у світі – НАТО і ЄС. Окрім цього, Сполучені Штати розглянуть запит України щодо надання озброєння. Коли йдеться про те, щоб стримати агресію, чи про те, щоб відповісти, США розглянуть будь-який розумний варіант, наголосив Блінкен. Звичайно, ми розглянемо будь-який запит. Тут ключовим партнером України є Пентагон. Зараз ми думаємо над тим, яка додаткова допомога, крім тієї дуже значної допомоги, яку ми вже надали, зокрема оснащення, була б корисною для України саме зараз. Це питання на стадії активного розгляду. І якщо Росія вчинить якісь дії, це не мине без наслідків. Водночас ми тісно працюємо із нашими партнерами в Україні, аби впевнитися, що вони мають усе необхідне для того, щоб захистити Україну, її території і її народ.